третій дубль, щоб ви розуміли, так? І оце ж мене пані Ніла питається, що треба робити. А нічого не треба робити, треба тішитися, тому що пані Ніла Ревчук стала переможницею Київського слему 2026 року. Ніла, як тобі? Так і є. Да? Почнемо з цього. Насправді це четвертий фінал і перша перемога. Мій головний посил: ходіть на слем, там офігенний вайб, не здавайтесь. Коли-небудь ви це зможете. Да. І ще Ніла обіцяє абсолютно що? Випущено, обіцяю. Насправді це така історія, що постійно мене кликали на All Stars і в мене не виходило, бо я була десь у відрядженнях. Цей раз ми домовились погодити дату, так що я обіцяю приїхати у Харків на All Stars. Ой, схема, але... Я ловлю Нілу на слові. Вас не видно.